5 ударних дронів вночі залітали до Білорусі. Один пролетів над її територією понад 260 кілометрів. Пише про це відомий моніторинговий паблік «Білоруський Гаюн». Більшість безпілотників після заходу до Білорусі летіли вглиб Поліського радіаційно-екологічного заповідника, а потім в Україну. Це наймасовіший захід дронів у повітряний простір Білорусі за увесь час моніторингу. Thank you.